Україна, о, любаненька, тобі вірненько присягне. Україна, о, любаненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну. За її волю, за честь і славу, за народ. Працюю в організації Всеукраїнська військова рада, яка ставить собі за мету об'єднання всіх українських земель в єдину українську державу. З листа Юрка Тютюнника. Лютнева революція в Петрограді дала старт національно-визвольному руху в Україні. 3-4 березня 1917 року в Києві утворюється Українська Центральна Рада, яка стала представницьким органом українських демократичних сил і очолила національно-демократичну революцію в Україні. Революцію, основною метою якої повинна була стати нова незалежна Україна. Історія революції пишеться у владних кабінетах, але найчастіше переписується на полях битв. На перший план виходять нові лідери. Ще вчора нікому не відомі адвокати, офіцери, вчителі, селяни. Саме вони і є справжні творці історії. Однією з найлегендарніших особистостей українського національно-визвольного та повстанського руху був генерал Хорунжий Юрко Тютюнник. Досьє. Тютюнник Юрко Юрій Йосипович. Народився 20 квітня 1891 року в селі Будище Київської губернії. Український політичний діяч, генерал Хорунжий армії ОНР. Член Центральної Ради, заступник командарма першого зимового походу, виконуючий обов'язки командуючого армією УНР, член Вищої військової ради армії УНР, командарм другого зимового походу. За вироком колегії ОГПУ, розстріляний 20 жовтня 1930 року. На собі особисто і на своїй землі я відчув гніт влади, що була російською. Юрко Тютюник. Українську революцію Юрко Тютюник зустрів уже досвідченим воїном. За плечима служба в російській імператорській армії, Перша світова війна, поранення, нагороди. Саме такі люди, професійні військові і полум'яні патріоти, потрібні були в той час молодій республіці. Юрій Тютюник, зокрема, входив до складу українських боротьбистів, і якраз як їх представник був направлений до бригади Григорієв. Зокрема, діяльність Григорієва і його начальника штабу Тютюника пов'язана дуже активно з Півднем України. Саме вони разом брали і Миколаїв, і Херсон. До речі, як плани захоплення Миколаєва і Херсона розробляв Юрко Тютюник, який мав набагато кращу військову освіту, ніж атаман Григорій. Саме цікаво, що після проведення цілого ряду цих операцій саме Юрій Тютюник був нагороджений орденом Червоного прапора, так само, як і Григорій. Через певний проміжок часу і Григорій, і Тютюник не сприйняли радянську владу. І коли почався вже офіційний заколот Григорієва, Тютюник підтримав його. І, власне, універсал Григорієва, який є одним із найвідоміших, який починаючи із слів «Народе український, народе змучений», вважається, що автором цього універсалу був не лише Григорієв, а й Тютюник також. Можливо, якраз така чітко виражена проукраїнська позиція, яка проходить через даний універсал, відноситься якраз до діяльності Тютюника.
Тому перший такий активна діяльність Юрка Тютюника на території Миколаївщини пов'язана якраз і з подіями національно-демократичної революції, зокрема із Григорівщини. Українізація армії. Такою була головна задача Юрка Тютюника на першому етапі Української революції. Із перших же днів революції за його участі було прийнято рішення про створення першого Сімферопольського полку імені гетьмана Дорошенка. Навесні 1917 року делегати Всеукраїнського військового з'їзду обирають Юрка Тютюника до складу Центральної Ради, де він відразу увійшов в опозиційну групу самостійників, яка вимагала проголошення повної незалежності, на відміну від більшості, яка виступала за автономію України в складі оновленої Росії. Революція зірвала тогу благородності з Росії, і замість ідеалу наші очі побачили чудовисько, яке навіть не прикриваючи каліцтва свого тіла, цинічно кинуло гасло «самовизначення народів». Але ось тільки покільки це гасло можна використовувати проти нашої визвольної боротьби. Питання політичних лідерів не менш важливе, в тому числі і сьогодні, бо на момент створення УНР Михайло Грушевський був на засланні у Росії. І повертаючись до Києва, він запізнився на декілька днів у зв'язку з тим, що його потяг загорівся, де фактично була знищена вся його бібліотека. Не менш драматичною є посада голови уряду Володимира Винниченка, одного з найталановитіших письменників, але, я думаю, одного із найбільш невдалих політиків ХХ століття. І зрештою, урок 17-21 років треба засвоїти сьогодні, через століття, коли, здавалося, відбуваються абсолютно інші процеси в іншому столітті і тисячолітті, але методика створення народних республік, тоді вони були соціалістичними, методика формування більшості у місцевих радах, і не забуваємо про створення народних республік буквально ще 2 роки тому, про обрання так званих народних лідерів, міст, сіл, селищ, створення і спроби захоплення влади з використанням тих або інших методів, в тому числі гібридного характеру, не змінилися з 17 по нинішній 16. Тому я вважаю, що українська незалежність 25-ліття, незважаючи на мій оптимістичний запал, все-таки повинна стати духовним мірилом і новою сторінкою для розвитку України непереможної, єдиної, соборної. Безмежна любов до України. Це була гаряча, без компромісів любов молодої особистості до свого ідеалу. Один натяк з боку вождів, що треба загинути в ім'я досягнення ідеалу, і маси були готові пожертвувати своє життя знайденій батьківщині. Молодий полководець був готовий виконати будь-який наказ вождів молодої республіки. Після того, як більшовики в 1918-му зайняли Київ, Юрко став одним з керівників вільного козацтва, яке продовжувало боротьбу в Подніпров'ї. Основним завданням козацтва стало роззброєння частин, які в цей час іноді з боями рухалися з фронту в Росію. З цим завданням українські війська впоралися на відмінно. Російські війська були розбиті і повністю роззброєні. Отримане озброєння козаки використовували для боротьби з більшовицькими силами. І до моменту окупації взяття Києва німцями контролювали значну територію Київської губернії. У стихійної ненависті до Росії була найбільша сила нашої революції. Увігнати ніж у серце Росії негайно, навіть незважаючи на безпосередні наслідки цього для нас, таке було бажання. Хіба можна отримати з людської душі більшу ненависть? Юрко Тютюник. В Миколаєві, так само як і на території Одещини, Херсонщини, Катеринославщини тодішньої, були представники як німецького уряду, були румуни, були французи. Зрештою, в Миколаєві тривалий час перебувала Антанта, яку вибили війська отамана Григорєва, якраз говорить про те, що південь України, як загалом і Україна, була надзвичайно важливим не тільки вузловим транспортом, але й аграрним, індустріальним, ну і, звичайно, людським центром. Не забуваємо про те, що, власне, з Миколаївщини, так само, як і з усієї України, вивозили людей, вивозили устаткування,
вивозили землю, і це теж одна із тих сторінок. З приходом до влади гетьмана Скоропадського Тютюник почав боротьбу проти нього і німецького режиму. 9 листопада 18-го року Тютюника, як учасника підпільного революційного штабу Києва, було заарештовано. В грудні 1918-го Тютюника мали розстріляти. В ніч проти 14 грудня 1918-го отаман Палієнко, Андрій Вовк і Юрко Тютюник підняли повстання у Лук'янівській в'язниці та після звільнення вирушили на зустріч військам директорії. Другий раз смертельний вирок Тютюнику був винесено після приходу до влади директорії. В січні 1919-го Тютюника було вирішено розстріляти в штабі батальйону Правобережної Червоної армії. Проте після промови Юрка батальйон перейшов до Чорноморської дивізії військ УНР. В цілому Юрко Тютюник так оцінював діяльність нового українського уряду. Національні герої типу Петлюру і Левицького торгували землями української нації, душами мільйонів українських робітників і селян. Торгували, ховаючись як злодії від народного ока. І нікого не питали. Вони ж себе вважали покликаними звільняти український народ. Ось і звільняли, віддаючи Галичину і Волинь з Холмщиною під панування польського магната. Сильна, боєздатна армія. Юрко Тютюник розумів, що тільки при наявності такої української армії молода країна має шанс здобути незалежність. Україна в кільці фронтів. Влітку і восени повстанці під командуванням Тютюника вели кровопролитні бої з гетьманцями та німцями. Незабаром військові сили Тютюника об'єдналися із загонами отамана Григор'єва. З 6 грудня 1919 року по 5 травня 20-го року Тютюник бере участь у першому зимовому поході як помічник генерала Михайла Омельяновича Павленка на чолі Київської стрілецької дивізії. Три дивізії армії УНР загальною чисельністю в 10 тисяч чоловік виступили в похід по тилах Червоної армії. Симон Петлюра вважав, що населення України підніметься на загальну боротьбу і зможе ліквідувати більшовиків. Цього не сталося. Але похід, який охопив більше, ніж 2,5 тисячі кілометрів, більше 50 успішних боїв, захопив і значну територію Миколаївської області. Зокрема, 9 із сучасних 19 районів Миколаївської області були охоплені цим походом. Під час боїв були взяті великі трофеї, але основного такого стратегічного значення зимовий похід так і не вирішив. Україна не піднялася на загальну національну боротьбу, і тому похід залишився просто героїчною сторінкою, спробою підняти населення, яке не отримало загального вираження. Цікаво, що по завершенню цього періоду учасники походу були нагороджені найголовнішою відзнакою – Залізним Хрестом і стали так званими лицарями Ордену Залізного Хреста. Таким чином Юрко Тютюник отримав і Орден Червоного Прапора як найважливішу відзнаку радянської армії і став лицарем Ордену Залізного Хреста як найважливішою відзнаку Української національної демократичної революції армії УНР. Однак воювати в люту холоднечу, не маючи госпіталів і регулярного постачання, було дуже важко. До того ж, населення не завжди радо зустрічало чергових визволителів. Перша зимова епопея воїнів УНР закінчилася з ініціативи їх головного отамана Симона Петлюри. Власне, цей досвід військовий, можливо, він був не зовсім успішним цілком для українського народу, але він став якраз тим мірилом, тим фундаментом, на якому потім формувалося покоління міжвоєнне. Тому, власне, його роль, як одного із фундаторів, була однією з найголовніших.
Другий зимовий похід, відомий також як листопадовий рейд, відбувся в кінці 1921 року. Метою походу було підняття всенародного повстання і повалення більшовицького режиму в Україні. Однак закінчився другий зимовий похід трагічно. Групу, котру особисто очолював генерал Хорунжий Тютюнник, розбили більшовицькі війська. Частина повстанців потрапила в полон, і після рішучої відмови перейти на службу до Червоної армії 359 бійців було розстріляно. Тільки невеликий загін, який налічував 150 бійців, зумів прорвати оточення і перейти польський кордон. Це була остання відчайдушна спроба українських національно-державних сил збройним шляхом завоювати незалежність України в ході національно-визвольних змагань 1917-1921 років. Справа в тому, що подальші дії радянської влади, пов'язані із активною ліквідацією повстанського руху з Голодомором, з одного боку. З іншого боку, амністією певної кількості повстанських атаманів, які брали активну участь у національно-визвольній боротьбі, фактично обескровили повстанський рух. Тому епоха активних повстань, які були характерні для періоду громадянської війни, Української національно-демократичної революції на початку 20-х років закінчувалося. Для Юрія Тютюнника поразка повстанської армії стала й особистою трагедією. Трагічно закінчилося і його життя. Тютюнник не мислив себе без України. 1923 року чекісти підступно вивели його з-за кордону. Оселившись в Харкові, він навіть отримує посаду викладача тактики і стратегії в тамтешній школі червоних старшин. Деякий час працює редактором художніх фільмів, займається літературною роботою. Саме на Одеській кіностудії познайомився з тоді ще молодим письменником, українським письменником Юрієм Яновським. Яновському було розказано про велику кількість різноманітних бойових операцій, які відбувалися і за часів Григорівщини, і за часів зимового походу. І на основі них Яновський написав декілька творів, які війшли в Золотий фонд української літератури. Це і «Чотири шаблі», які спочатку були заборонені, і, звичайно, «Вершники». А от стосовно Миколаївщини, це знаменита «Дума про Британку», де були описані події Висунської і Баштанської республіки. Та це тривало недовго. Його відверті антирадянські погляди стали однією з причин арешту в лютому 1929 року. Іншою причиною стало звинувачення в тому, що він не розкрив перед чекістами підпільної мережі в Україні, яка створювалася ним ще до арешту 1923 року. В грудні цього ж року колегія ОГПУ винесла вирок – розстріл. При цьому протокол рішення містив цікаву приписку – вирок не виконувати до особливого розпорядження. Того розпорядження йому довелося чекати у камері смертників 10 місяців. Це був третій смертний вирок у житті Юрка Тютюника. І саме він був приведений у виконання 20 жовтня 1930 року. Реабілітований Юрко Тютюнник 28 листопада 1997 року постановою Генеральної прокуратури України. Дружній лист,